Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вади серця у дітей, діагностику та лікування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідуючий дитячим кардіохірургічним відділенням Дніпропетровського клінічного центру діагностики та лікування Олег Шашко. Вітаю вас. Добрий день, шановні друзі. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка загальна світова українська статистика дітей з вадами серця? Як виглядає загалом картина? Дуже багато досліджень було проведено в світі стосовно розповсюдженості вроджених вад серця у дітей. Головного висновку було дійдено до того, що на диво це мало залежить від рівня життя і від рівня життя тієї чи іншої країни. І ці цифри такі, що стосовно критичних вроджених вад серця, то це приблизно десь 3 на тисячу новонароджених. І взагалі вад, які потрібно лікувати, це близько 6-8 на тисячу. І вад з тими, що ми їх так звемо малі вади, які і не підлягають оперативному лікуванню, це до 10 на тисячу новонароджених. Угу. Тобто така тенденція. А от саме на Дніпропетровщині, як з цим, чи збільшується, може навпаки зменшується кількість дітей з вадами серця? Ви знаєте, це питання так не зовсім коректно обговорювати. Чому? Тому що якщо ми маємо зменшення, то це скоріше можна казати про наш недогляд і нашу, можливо, погану діагностику. Стосовно Дніпропетровщини, то ми все ж таки виходимо десь на ті світові цифри стосовно розповсюдженості вроджених вад серця. В плані збільшення чи зменшення, ми всі знаємо, що у нас дуже зменшилась останні роки кількість новонароджених, і за останній рік на Дніпропетровщині народилося близько 14 тисяч. Я дуже добре пам'ятаю той 2014 рік, коли це сягало близько 38 тисяч. На сьогодні ця цифра в рази менша, і треба сказати те, що половина з цих новонароджених – це за рахунок тимчасово переміщених осіб, які все ж таки віддають перевагу нашому місту, нашому регіону в народженні дитини. Так, і не всі звертаються, можливо, до лікаря, щоб виявити такі вади серця, або, можливо, просто евакуйовані були до інших країн, тому відслідкувати важко таких. Ви знаєте, ми дуже-дуже-дуже тісно співпрацюємо з пологовими будинками Дніпра. Ми дуже тісно співпрацюємо з центром Руднєва, з перинатальним центром, або тепер центр родинного здоров'я. І все ж таки, якщо дитина так відбувається, що попадає в ту чи іншу лікарню, то це вже є рутинні так звані дослідження, і зазвичай, знаєте, як немає шансів пропустити. Тобто так, все ж таки обстежується. А скільки прооперовано у вашому закладі, якого віку ці пацієнти? В прошлому році нашому відділенню виповнилося 15 років. За ці 15 років ми, так знаєте, рахували, виконано більше 3,5 тисяч операцій. Це мається на увазі операції і ендоваскулярних, і операції на відкритому серці, операції зі штучним кровообігом. Близько десь 50% – це все ж таки операції на відкритому серці. Стосовно наданої консультативної допомоги, то ця цифра більше 50 тисяч. Знову ж таки, я маю на увазі за ці 15 років. За 15 років. От це якого віку пацієнти?
ну, знаєте, дитяча кардіохірургія чи кардіохірургія Дніпропетровщини, вона починається десь з 1991 року, коли ще починали лікувати дітей, і головний ценз був – це вага пацієнта там, з 10 кілограмів. І коли я прийшов сюди працювати, це 2000 рік, то так воно й було. Ми оперували дітей тільки тобто більше. Тобто зовсім крихітки, так? Ну, це було, скажімо так, більше року. З відкриттям відділення і відкриттям нашої спеціалізованої реанімації, я маю на увазі дитячої реанімації, ми почали оперувати новонароджених. Буквально в понеділок ми прооперували ну, одну з таких маленьких дитинок, це було всього-навсього 700 грамів. Боже, самі великі пацієнти з вродженими вадами серця, ну, це було більше 60 років, бували і такі. Були такі. Вдало прийшла операція? Все добре з дитинкою? Все добре. Дитина продовжує виходження в неонатальній реанімації. Чудово. Ваші спостереження от за тим, як діти страждають від таких вад серця, яких висновків можна дійти, от чому так відбувається? Ну, якщо дуже багато пацієнтів, дуже багато батьків задають питання про причини. В світі виділяють три основні такі глобальні причини. Перше – це, звичайно, спадковість. І в нас були такі випадки, коли ми оперували доньку, оперували маму, а потім ще оперували і бабусю. Такого буває рідко, але, на жаль, таке теж буває. Друга причина – це якісь вірусні хвороби, перенесені мамою в перші… Поки вона було… Вагітна, так. Так, на перших тижнях вагітності. І третя причина, мабуть, саме розповсюдження – це зовнішні фактори. Це мається на увазі і оточуюче середовище, і прийом, приймання якихось ліків, і так далі, так далі, так далі. Ось такі причини. А чим, якщо так загалом взяти, пане Олеже, чим небезпечна вада серця? Ну, дивіться, я вже сказав, що є така категорія, як звана критичні вроджені вади серця. І це ті вади серця при ненаданні своєчасної хірургічної допомоги, це ті вади, при яких може статися катастрофа. І це ті вади, знаєте, які ми не маємо права пропустити, і це ті вади, з якими ми все ж таки наполягаємо, щоб ці мами народжували поблизу кардіохірургічного центру, щоб у нас була змога надати своєчасну допомогу і щоб виключити оцей проміжок часу на логістику, на діагностику і так далі, так далі, так далі. Виключити всі ризики, можна абсолютно, сказати, так? Абсолютно. Щоб дитина вже народжувалася в спеціалізованому центрі, щоб ті неонатологи, інтенсивісти, анестезіологи мали досвід в наданні допомоги і щоб ми мали добру логістику до центрів кардіохірургії. А от щодо симптомів вад серця, на що варто звертати увагу в першу чергу і, можливо, не гаяти з відвідуванням лікаря? Ви знаєте, ну, по-перше, все ж таки, мабуть, не треба займатися самодіагностикою, бо ми, якщо будемо балакати про якісь симптоми, то, знаєте, як студенти вишів, ми переболіли на перших курсах всім, бо знаходили все, що завгодно в себе. Але треба дуже звертати увагу, стосовно маленьких дітей, перш за все, це задишка і відмова від їжі. Якщо ви бачите, що дитина погано харчується, якщо в неї є задишка і, не дай Бог, в неї якесь є посиніння, ціаноз, або сімейний лікар, або хтось вислухує якісь шуми в серці, це такий, знаєте, великий привід все ж таки звернутися на консультацію до дитячого кардіолога. Вперше треба йти до дитячого кардіолога чи до сімейного лікаря, там, педіатра? Одразу? Ну, дивіться, не треба переступати оці всі ступеньки. Сімейний лікар – це як лікар, знаєте, першого контакту. І, мабуть, все ж таки
це перша людина, яка має це все побачити. Це все-таки, ну, повинні бачити не батьки. Якщо сімейний лікар це щось запідозрив, то це вже є привід для направлення в спеціалізований центр до дитячого кардіолога. Зрозуміло, дякую. Пане Олеже, як відбувається діагностика вроджених вад? Чи можна це, можливо, самостійно визначити, або до яких лікарів-спеціалістів треба направлятись? Як правило, діагностикою вроджених вад, чи, скажімо так, першою чи рутинною діагностикою вроджених вад, звичайно, займаються дитячі кардіологи. Саме розповсюджений метод діагностики – це, звичайно, ультразвукова діагностика. І потім, якщо вже ми щось запідозрюємо, якщо в нас є якийсь привід для більш розширеної діагностики, то це вже, звичайно, може бути ангіографія, комп'ютерна томографія, зондування порожнин серця і так далі, так далі, так далі. Кардіограма, холтерівське моніторування стосовно порушень ритму і так далі. Це вже призначає дитячий кардіолог після ультразвукового обстеження. І ці всі види діагностики можна зробити як одразу дитині? Звичайно, звичайно. В нашому центрі ці всі види діагностики абсолютно доступні з любого віку, абсолютно. А чи можна лікувати вроджену ваду серця без операції? Дивіться, я вже сказав, що є так звані малі аномалії, які дуже часто і не потребують оперативного лікування. Ну, давайте подивимось, наприклад, там дефект міжлуночкової перетинки. Ну, ми всі розуміємо, що цей дефект може бути 2 мм, може бути 3 мм, а може бути і 10 мм. І зрозуміло, що якщо це 10 мм, то ця дитина буде себе почувати з самого народження не дуже добре, і це та дитина, яка буде потребувати, скоріш за все, ранньої хірургії там, в перші десь місяці життя. А якщо це, припустимо, 2-3 мм і цей дефект розташований в так званій м'язевій частині міжлуночкової перетинки, то зазвичай в 80% це ті дефекти, які закриваються самостійно, і це абсолютно здорові діти. Їх не треба ні оперувати, ні лікувати, абсолютно. Пане Олеже, які складнощі можуть виникати під час операції? От ви зазначили про новонароджених, це ж зовсім крихітки, в них ще все таке доволі маленьке, крихке. От як це все відбувається? Цікаво зсередини це дізнатися. Знаєте, треба розуміти, що це не та хірургія, як там загальна хірургія апендициту, коли там хірург бере пацієнта в операційну і під місцеву анестезію може там сам прооперувати, пролікувати і виписати. На жаль, кардіохірургія, чи не на жаль, на щастя, це, ну, мабуть, самий високотехнологічний розділ медицини взагалі. І тут так не буває, сам хірург абсолютно нічого не зможе зробити. І це може зробити тільки команда, і ця команда – це і кардіологи, які ставлять діагноз, це і анестезіологи, це інтенсивісти, це неонатологи, це хірурги, це ендоваскулярні хірурги, так далі, так далі, так далі. Це аритмологи, і цей спектр команди, це досить багато. І без жодної людини, на жаль, прооперувати добре пацієнта, в тебе ніколи не вийде. Так. Цілісний організм працює над порятунком серця. Абсолютно. Пане Олеже, які можуть бути ускладнення після операції, можливо, серед ваших пацієнтів такі були, як їх уникати, як попередити? Ви знаєте, останні, мабуть, я б сказав, там, десяток років, все ж таки медицина рухається досить великими кроками, і ми отримуємо якесь новітнє обладнання. Ми маємо можливість лікувати деяких пацієнтів, яких ще 10 років ми вважали неоперабельними. І кажучи про якісь ускладнення, знаєте, звичайно, не буває медицини, не буває хірургії без ускладнень. Але якщо казати про якісь, можливо, там катастрофи і так далі,
Ну, все ж таки, в злагодженій команді ми максимально намагаємося цього всього уникнути. І на сьогодні здоров'я хворого і результат хірургії дуже часто все ж таки залежить від початкового стану хворого, з яким він до нас потрапляє в клініку. Звичайно, якщо це пацієнт прийшов, там, знаєте, хороша дитинка 10 кілограмів в рік, там, з відкритою артеріальною протокою, то з високою ймовірністю вона на третій день піде сама додому. А якщо це дитина, яка місяців 2-3 вже провела в якійсь реанімації на штучній вентиляції легень, і яка жодного дня ще сама не дихала, то, звичайно, це, ну, знаєте так, досить складна дитина, і, ну, мабуть, не варто очікувати, що, знаєте, швидке одужання буде. Швидке одужання, так. Так, на жаль, є таке. Чи існує профілактика взагалі вад серця, можливо, як попередити таке? Знаєте, це, мабуть, той час, коли треба все-таки згадати про, як то кажуть, своєчасну діагностику. Що ми розуміємо під своєчасною діагностикою в 21-му сторіччі? Франція, ну це, мабуть, знаєте, так, передова країна стосовно в цьому питанні, в них все ж таки 70-75% дітей народжуються вже з діагнозом вродженої вади серця. Тобто, 3/4 з дітей вони вже мають цей діагноз. Стосовно нашого відділення, в нас є обладнання, в нас є спеціалісти, і в нас є можливість діагностики вроджених вад серця, починаючи з 16-го тижня. Ну, це треба тільки розуміти. 16-й тиждень вагітності – це дитинка розміром 12 см, і важить вона всього-навсього 100 грамів, і треба розуміти, яке там сердечко. Там, і в нас все-таки є обладнання і фахівці, які мають можливість навіть при цих розмірах серця поставити той чи інший діагноз вродженої вади серця. Звичайно, це, знаєте так, це ідеал. Це ідеал, тому що в нас є можливість спілкування з батьками. В нас є можливість спілкування з батьками впродовж вагітності. І батьки при народженні дитини, ну то, що вони народжують десь поблизу кардіохірургії, це одна історія. Те, що вони вже знають, яка вада серця у їхньої дитини. Вони вже знають, які потенційно результати ми повинні мати. Вони знають, в якому віці цю дитину треба буде оперувати. Чи то рання неонатальна хірургія в перші години, першу добу життя, чи це може бути хірургія відкладена там до року і так далі, і так далі. Ми з батьками обговорюємо результати цієї хірургії. Ми можемо сказати, залежно від вади, чи це наскільки ця дитина може бути здоровою, чи, на жаль, іноді ми все ж таки не можемо, знаєте, прооперувати і зробити, як ми кажемо, абсолютно повноцінно анатомічно здорове серце дитини. І ми можемо скласти той чи інший прогноз. Це перша сторона. І друга сторона, на жаль, треба не забувати, що близько 15-20% вроджених вад серця, вони поєднуються з тими чи іншими генетичними аномаліями. І іноді, виявляючи у плода ту чи іншу ваду, знаєте, ми маємо тільки вершинку айсберга. А потім, досліджуючи цю дитину, там, роблячи каріотипування і так далі, і так далі, і так далі, ми можемо виявляти ті чи інші вже спадкові генетичні або хромосомні аномалії, які дуже часто набагато більше і сильніше впливають на судьбу дитини взагалі. Пане Олеже, чи компенсує держава якісь витрати пацієнтам в кардіохірургії, там, діагностика, оперативне втручання? Я можу сказати абсолютно відверто, на сьогодні в нашому центрі абсолютно всі діти, незалежно від віку, отримують безкоштовну хірургічну допомогу.
Абсолютно. На сьогодні держава покриває абсолютно всі розходи. Боятись звертатись не треба, що це може сильно вдарити там по гаманцю, по кишені батькам. Так, треба навпаки звертатись, діагностувати як можна раніше. Дивіться, бояться не варто абсолютно ніколи. В нашому відділенні, я теж можу сказати, ще немає ні одної дитини, якій би відмовили в допомозі або в хірургії, тому що немає у батьків коштів. Нам дуже допомагають ті чи інші благодійні фонди і так далі, так далі, так далі. Я добре знаю, як наше відділення фінансується. І ще раз кажу, ні одної дитини ще немає, яка б не отримала хірургію, тому що у батьків немає або не вистачає коштів на ті чи інші імпланти або на ті чи інші ліки. Наостанок, ваші поради, рекомендації батькам, в яких, можливо, дітки з вадами серця? Основний меседж, що хотілося б донести батькам, майбутнім батькам, це треба розуміти, що жодна вроджена вада – це не є вирок. І своєчасна діагностика, своєчасна хірургія. Ми можемо з повною відкритістю, відвертістю сказати, що більше 60% це після хірургії це може бути абсолютно здорове серце. Здорове серце – це повноцінне життя. І як це може здатись комусь не парадоксально, але це ті діти, які в майбутньому можуть займатися навіть спортом. Дуже часто батькам важко це уявити, що дуже часто діти, займаючись спортом, вони їх, знаєте, не допускають для професійних там змагань, тому що колись була вроджена вада серця. Але це діти, які можуть бути повноцінно здоровими. Знову ж таки, ще хотілося б сказати, ми дуже тісно співпрацюємо з нашими пологовими будинками. І ви просто навіть не уявляєте, коли вагітна лягає на пологи, іноді не часто, але таке буває, що дитина ще не народилася, а вона вже записана в нашому плані операцій. І це дитина, яка зразу після пологів транспортує. У нас є рекорд. 15 хвилин після народження дитина вже була в операційній кардіохірургії. Ну, знаєте, так, клас, ми пишаємось дуже самі. Це цим можна дійсно пишатися. Медицина йде вперед. Неонатологи дійсно спрацювали супер тоді. Супер, молодці. Дякуємо вам за це. Дякуємо за врятовання життя і бажаємо здоров'я всім глядачам, пацієнтам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про вади серця у дітей, діагностику та лікування. В гостях нашої студії був завідуючий дитячим кардіохірургічним відділенням Дніпропетровського клінічного центру діагностики та лікування Олег Шашко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.